ради, що вони дійсно проходять у нас на Дніпропетровщині. Тема по боротьбі та протидії техногенним екологічним ризикам при збройних конфліктах. Є ефективна взаємодія з волонтерами, куди допомагають евакуації. Це, власне, те, що сприяє можливості врятувати життя в швидкому часі. We are delighted to be co-hosting a sponsor and sponsoring a conference with NATO and our colleagues here in Ukraine to discuss some of the health security and health implications of the conflict in the East. We are delighted to work with our medical colleagues in Ukraine.